Артур Браунер представляє. Спільне виробництво Німеччини та Іспанії. Дикі народи Курдистану. Беріть зброю. Вода у пустелі – це як Аллах для ісламу. Це джерело належить не вам. Щоб брати з нього воду, треба спитати дозволу шейха Мохаммеда Еміна, вождя нашого народу. Навіть мені, Махараджі з Мосула, наближеному падишаха? Так, навіть тобі. Ти говориш на чолі всіх віруючих? Ти лише служиш падишаху, а я син шейха Мохаммеда Еміна Ахмед Елькорда. Я вимагаю поважати закон пустелі. Негайно ж залиши наше джерело і їдь собі далі. Гаразд, Ахмед Елькорда. Схопити його! Не стріляти, він потрібен мені живий. Тебе повісять за те, що ти чинив опір падишаху. Прив'язати його до коня. У фільмі знімалися Лекс Баркер, Марі Верзіні, Ральф Волтер, Георг Гестон, Густаво Рохе та інші. Композитор Раймунд Розенбейгер. Оператори Франциско Марін, Роберт Ціллер. Автор сценарію та режисер Ф. Джей Готліб. Thank you.
Сьогодні твоє свято, кара бен Немзі. Мені ж ніякого падишаху. Ти врятував країну, а отже й мене, від небезпечного злочинця та вбивці, котрий тримав нас у страху. Вона тобі подобається? Вона дуже вродлива. Перед тобою жінка мрія. Дарую її тобі. Твоя щедрість безмежна, падишаху. Не знаю, як і дякувати тобі. Проте у мене є одне прохання. Яке? Бережи цю жінку доти, доки я не повернуся, падишаху. У мене попереду ще одна мандрівка. Я виконаю твоє прохання. Будь ласка. Хто ця жінка? Ти запитуєш, бо в неї відкрите обличчя? Вона племінниця чоловіка, що має сиву бороду. Його брат – голова халдеїв, християнського народу в моїх землях. Вона красива, що привело її сюди. Бачу, ти цінуєш красу, кара бен Немзі. Я не можу її тобі подарувати, але якщо ти хочеш, я вас представлю. Друже мій, кара бен Немзі зволів познайомитися з тобою і твоєю племінницею. Нехай Бог тобі помагає, кара бен Немзі. Ми багато про тебе чули. Я дуже радий з вами познайомитися. Шкода їхати. Брат Кудербея і його племінниця теж завтра полишають Мосул. Моя племінниця та її служниця поїдуть з караваном до її батька, а я повернуся додому. Нехай береже вас Аллах. Ходімо, кара бен Немзі. Ми маємо поговорити. Ось, кара бен Немзі, будь ласка, візьми цей указ. Він відчинить тобі будь-які двері. Якщо ти знову повернешся до моєї країни, він надійно тебе захищатиме. Сподіваюся, що я не помилився в тобі. Твоя милість неабияка, падишаху. Я спокійно собі стояв, як раптом побачив цього звіра. Це був лев заввишки слона. Отаке нагрива, величезна пащека і величезні лапи. От такі. Так, а вже ж. Лев готується стрибнути, а мій друг кара бен Немзі беззахисний, як дитина. Раптом з'являюся я.
Хаджи Халев Амар бен Хаджи Абул Абас ібн Хаджи Даву Аль-Гасара. Слава Аллаху, це ім'я музика для моїх вух. У чим річ? Карабен Немзі, Карабен Немзі! Геть бісове паріддя, розступіться, дайте дорогу! Сіді, сіді, я тут. Геть звідсіль. Геть, ви що, поглухли? Салам. Візьми це, Ханні. У ті дні в Халефа на згадку про нашого друга. Який же я радий, що ти тут, Сіді. У нас сталася велика прикрість. Будь ласка, почекай трохи, не їдь на батьківщину. Халефу, ти любиш перебільшувати. Поглянь на своїх дітей. Невдовзі вони попідростають. Твоя дружина щодня милішає. Так, я пишаюся собою і всією своєю родиною. Самі чоловіки, окрім дружини, вона прекрасна. Сіді, я мав би відвести тебе до шейха Мохаммеда, але він вже тут. Що у вас сталося? Махараджа, котрого падишах поставив головувати містом Мосулом, дуже впливова і небезпечна людина. Він узяв у полон шейха Ахмеда Ель-Корду, який його образив. Бранця мають стратити у день після молодика. Без з'ясування обставин? Отож би й воно. Салам. Салам. Нехай береже тебе Аллах, і тебе нехай береже Аллах. Мова йде про життя мого сина Карабен Немзі. Я знаю, Халиф мені вже розповів. Махараджа з Мосула брав воду з нашого джерела, не спитавши дозволу. Так не має бути, мій син зажадав справедливості. Проте Махараджа взяв його в полон. Так, він силоміць забрав його з собою. Куди відвезли Ахмеда? У глиб країни. Подейкуючи, він може опинитися навіть у в'язниці Боруско. Уперед, собацюро, не спи на ходу. Ворушися, пустельний вилупку. Паршивий пес. Чи ми тут до вечора застрягнемо? Уперед, вперед. Може, хочеш пити? Шейху Мохаммед, ця країна величезна. Падишах не може знати все, що в ній відбувається. Я не маю часу, аби надіятися на падишаха. Треба діяти. Правильно, треба діяти, і я готовий вам допомогти. Ми не можемо просто приїхати до Боруско, Мохаммеде, і звільнити твого сина. Це суперечить закону. Закон завжди на боці сильних. Махараджу ніхто не питає, у кого він взяв податок, що так і не потрапив до скарбниці падишаха. І що сталося з жертвами його жадібності? Йому ніхто не чинив опору? Від нас він нічого не отримає. Я привіз з собою Огіра, сина твого коня Рі. Хочу подарувати тобі його, як своєму другові. Я твій друг. А для друзів подарунки не мають значення. Отже, ти поїдеш зі мною? До молодика залишилося 4 дні.
Нам треба поквапитися, Сіді. Тобі, щоб з Ахмедом нічого не сталося. А мені, щоб ти вцілів. Сіді, ми маємо бути дуже-дуже обережними. Єзиди – найнебезпечніші з курдів. Вони живцем спалюють бранців. Звідки тобі відомо? Досвід? У мене так же й мало досвіду, як тобі здається. Ти маєш лише одного коня, а я – 6 конячок. Сіді? Що? Чуєш що-небудь? Ні. А бачиш? Ні. Аллах схотів, щоб ти був глухий і сліпий. І мудрий, халифе. У горах ховається 7 єзидів. Сказати, хто є такий, Сіді? Тоді вони піднімуть до гори руки, високо-високо. Руки до гори. Куди їдете? Туди? А звідки? Звідти. Ви знаєте, хто ми такі? Напевно, грабіжники. Як ти розмовляєш? Як з людьми, котрі не представляються. Ви наші бранці, якщо пручатиметеся, згодуємо шакалам. Ви дуже люб'язні, але навіщо ваші люди показують нам свою зброю? Ми не маємо наміру її купувати. Скажи, у скелях є орли? А вже ж, Сіді, у горах вони завжди є. Погляньте, що подарував нам Аллах. Он, дивіться, на горі, он де. Ми теж хочемо бути ввічливими. Відведіть нас до Алібея. Уперед! Як же вам пощастило, що ви стали нашими бранцями? Прекрасна місцина. Неймовірно, мілорде. Лише забагато пилу. Так, забагато. Хочу прийняти ванну. Так, мілорде. Кабіна готова, сер. Дякую, Арчі. Приготуй, будь ласка, мій костюм. Ви чекаєте на гостей, сер? Усе може бути, Арчі.
Капітане, там якісь люди. Це не єзиди. Що робитимемо? Візьмемо їх у полон. Бранці, то добре. Ходімо. "33,5, мілорде. Дякую. Мило, сер. Дякую. Арчі, душ. Мілорди, зараз 4 години 58 хвилин рівно. 2 хвилини до чаю. Мілорди, до нас гості. Причудово, який сюрприз. Запрошую їх. Солдати, як життя? Що можу для вас зробити? Хто ви такий? З вами розмовляє сер Девід Лінслі. Я його дворецький. Ви не єзиди? Ви коли-небудь бачили, щоб єзиди милися? Я – ні. То ви друзі цих клятих єзидів? Арчі, відкрий словник і поглянь, чи можна це вважати образою. Єзиди – шолудиві пси, які не сплачують податки. За що відповідатимуть? Оскільки ви нас побачили, ми змушені взяти вас у полон. Ви поїдете з нами, второпали, без жодних заперечень. Я погано чую. Ви не могли б голосніше говорити. Я нічого не зрозумів. Ти все добре зрозумів. Ворушися, старий віслюче. Нума! Хороша людина. Турки позбавлені почуття гумору. Вони позбавлені, а ми – ні. Прекрасна країна, незабутні пригоди. Яку тварину принесемо в жертву? Завжди алібею я чекаю на новини. Лише потім я прийму рішення. Алібею, твої сміливі воїни не вміють відрізняти друзів від ворогів. Карабен Немзі, радий знову тебе бачити на землі єзидів. Я теж радий зустрічі, Алібею. Дозволь мені відправити вартових на їхні місця. Ні, вони не зрозуміли, з ким мають справу. Слухайте мене. Я Хаджа Халеф Омар. Помовчи, Халефу. Твої люди виконували наказ. Дозволь представити тобі своїх супутників. Шейх Мохаммед і мій приятель Халеф. Хаджа Халеф Омар бен Хаджа Абул Абас ібн Хаджа Даву Аль-Хосара. Ви наші гості, ми готуємося до свята. Завтра пір Камек оголосить, яку жертву вимагає Аллах. Сподіваюся, не нас. Запевняю Аллаху, як жертва потрібні лише тварини.
О 2-й годині виходимо. Уся долина кишить єзидами. Важко буде не поцілити. Усіх переб'ємо. Чудово. Коли Махараджа зі своїми вояками захопить долину, на нього чекає підвищення, а на мене орден. А вже ж. Запам'ятав, Арчі? Кожне слово, сер. Повір, у нас непогані шанси на успіх. Так. Повторімо ще раз. Перше – платівка. Друге – таємниця. Третє – переполох. Ми тікаємо. Саме так. Отже, не скажете, як змусити цю штуку грати? Ні, ми тільки покажемо. Гаразд. Я вас розв'яжу. Але спробуйте накивати п'ятами, нарікайте на себе. Вогняні жаби. Так, сер. Один, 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 один. Готово, Арчі. Так, мілорде. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три, два, один, нуль. Боже, бережи королеву. Боже, бережи королеву. Єзиди думають, що Аллах зволів відкрити наше свято і посилає нам знак. А ви якої думки, Алібею? Я не знаю, ефенді. Якщо дозволиш, я дізнаюся, хто послав цей знак. Неймовірна пригода. Прикра необережність. Прикро. Вислів, що треба. А вже ж, мілорде. Я сам спробую. Вам тут подобається? Чингісхан був гарною людиною порівняно з вами. Ти зніжений англійцю. Чим можеш заплатити за свою шкуру? Я не платитиму. Що ти мені даси, якщо я тебе відпущу? Нічого. Що ти сказав? А нічогісінько. Що? Він теж кепсько чує. Нічого, нуль, дірка в кишені. Арчі, як це турецькою? Дегіль. Нічого, ну постривай. Ти мене ще благатимеш, щоб я тебе відпустив. 1000 піастрів, ні, 10 000. Дякую.
Напад! До зброї! Руки вгору, ані руш. Відклич своїх людей негайно. Не ворушися, інакше твоя шия попрощається з головою. Скажіть, що я маю зробити. Відклич людей. Усі назад. Ну ж бо, я сказав назад. Поглухли пси. Ви знову стали мені на заваді, карабен Немзі. Я хотів сам звільнитися. Якщо хочете, ми підемо. Ні, лишайтеся, якщо вже прийшли. Слухайте, ми здаємося в полон, аби уникнути непотрібного кровопролиття. Складіть усю зброю. Чого заклякли, хороблі воїни? Хутко! Зброю ми віднесемо в долину єзидів. Добрий вечір, сер. Я думав, ви вже в Лондоні, лорде Лінслі. Я побився об заклад з приятелями Вестмінського клубу, що зможу знайти ковчег Ноя. Ковчег Ноя? Він має бути десь на півдні Курдистану, проте важливо не те, а те, що я знаю більше за вас. Справді? Завтра сюди прийдуть солдати на чолі з якимось махараджею з Мосула, губернатором, чи як там його? Стій! Бачиш? Там за пагорбом спуск у долину єзидів. А тут стоять наші гармати. Коли ми зійдемо в долину, капітан почне обстріл. Через годину після заходу сонця. Єзиди ринуть у гори і вийдуть просто на нас. Так, махараджо. Тоді жоден єзид не відмовиться від сплати податків махараджі з Мосула. Влада падишаха зміцніє. Так. Я теж зводив рахунки з язидами. Я повісив на першій ліпшій деревині сина Піркамека. Уперед, гайда! Приїдуть. Шкода, залишилося недовго. Нам пощастило, що капітан пробовкнувся. Так, але він міг збрехати. Не думаю. А ти не забудь про свою обіцянку. Об'єш махараджу – нашому планові кінець. Я дотримаюся слова. Я помщуся йому тільки, коли побачу сина. Віддаю себе волі Аллаха. Дякую тобі, шейхо Мохаммед. Вон вони наближаються. Тихо, халифу.
Жодного курда, мені це не подобається. Боїшся? Ні. Не збагну, куди вони могли подітися. Чекай, з'являться, коли почнуть стріляти гармати. Їдьмо далі, вперед! Вогонь! Хвала Аллаху, це наші гармати. Зараз ти побачиш, як єзиди вибігають зі своїх укриттів. Це наші люди. Стій, стій, що відбувається? Дурику! Там були наші гармати, вони стріляють по нас. Капітан втратив розум? Уперед, схопити його! Миралаю, ще людей вперед! Дурику, їдьте! Не витрачай сил. Це не допоможе правителю Масула. Що це означає? Ми підготувалися до вашої появи. Вашими гарматами командує Алі Бей. Вас оточено, здавайтеся. Хто ти такий? Не має значення. Я знаю, хто ти. Чи можна тобі довіряти? Спускайся, поговоримо. Сіді, стій, де стоїш. Арчі, бронежилет для містера Кара. Ні, дякую. Гаразд, я йду. Але ти на прицілі. Якщо зі мною щось трапиться, ти вмить помреш. Ти сміливий на словах. Доведи сміливість на ділі. Містер Кара, якщо ви загинете, я особисто про це напишу в «Таймс». Сіді, він буде як решето, якщо нападе на тебе. Присягаюся Аллахом та іншими богами. Хоч я не визнаю інших богів. Дякую. Я прийшов не для того, щоб довго розмовляти, Махараджо. Ми знайомі? Я знайомлюся лише з гідними служити падишахові. Тримай язика на припоні. Здавайся зі своїми людьми. Здайте зброю, і ми гарантуємо вам безпеку. Ти збожеволів? Нас зрадили, нас оточено. Ми в пастці. Подумай, Махараджо, перш ніж задарма проливати кров. Зрадники. Ми давно знаємо один одного, але ти ніяк не навчишся в мене, як мати справу з цим збіговиськом. Стояти, назад! Усі до мене, боягузи! Назад! Прорвемося! Мчимо туди! Хучіше! Вогонь!
Там Піркамик. Пірукамик, що тобі треба? За законом Аллаха вимагаю твоє життя за життя мого сина. Я не помру, а от ти – вбити його! Нехай пробачить тобі Аллах. Махараджа з Мосула, склади зброю, поки не пізно. Інакше ти не побачиш завтрашнього дня. Даю тобі 3 хвилини. Усім зібратися, складіть зброю. Опір не має сенсу. Як ти можеш думати, що твій англійський лорд могутніший, ніж Кара бен Немзі? Ніхто не сперечається, що Кара – герой, але лорд залишається лордом. Мій Сірі кращий за будь-якого лорда. Він усе знає, усе бачить, усе чує і все може. Не віриш? Жалюгідний огірочний недоїдку. Тобі навести приклад? Слухай і дивися. 3 тижні тому ми їхали верхи країною, як раптом він зупинив коня і каже: «Халифу, незабаром ми знову побачимо лорда Лінслі і його нікчемного слугу». То й що? А мій лорд у четвер сказав: «Арчі, за 3 дні неділя». Велика річ. Таке кожен може сказати. Зате це правда. Кожен з нас готовий за тебе віддати життя. Ми тобі завдячуємо. Візьми від нас на згадку цей подарунок. Його звати Доян. Дякую тобі, Алібею. Сіді, його тобі подарували? Так. У нас собакам плюють в пащеку, тоді вони будуть вірні господарю. Шейх Мохаммед чекає на тебе на плоскогір'ї. Він боїться не виконати обіцянку, якщо побачить Махараджу. Для його сина так було б краще. Лорде Лінслі, ви нас залишаєте? Мені дуже шкода. Однак я ще маю знайти цей корабель, ковчег Ноя, і привезти його до Лондона. Тільки прошу вас пам'ятати, що цю країну не дарма називають диким Курдистаном. А вже ж, гарна назва, мені подобається. Містер Кара, я залюбки зустрів би вас на якій-небудь іншій мирній землі. До побачення. Містер Халіф, зрозумійте, лорд залишається лордом. Певно, Аллах не всемогутній, інакше розчавив би цього паскудника. Уперед! Як же я не люблю цього? Кара бен Немзі, дуже скоро ми знову зустрінемося. Дуже скоро. По-перше, ми з тобою не розмовляємо. По-друге, ми їдемо в Боруско. Там ти безвладний, думаєш? Прихвостню шакала, не потрапляй мені на очі. Ти нікчема, пшик. Фатальна помилка природи. Що скаже падишах, Махараджо? Тебе це не стосується. Я знаю одну стежину, якою йдуть каравани. Ножі у нас іще, на щастя, лишилися. Я поїду з тобою. Це краще, ніж висіти на стовпі. Прикуси язика. Батога хочеш? Я зробив тобі пропозицію, від якої не можна відмовлятися. Я знаю, як позбутися форми. Однак вирішувати тобі.
Стій! Капітане, до мене! Махараджо, я поїду вперед. Командування передаю тобі. Але, Махараджо, мовчи, інакше я вистрілю в твою дурну макітру. Не треба, я зрозумів. Шестеро людей зі мною. Уперед! Людина – дивовижне створіння, адже так? Вона має гордість, вона може думати, наприклад, про те, навіщо їй гордість. Пес не може замінити людину. Хіба я казав, що пес тебе замінить? Ні, це неможливо. Пес не може розмовляти, лише гавкати. Замість того, щоб стріляти, кусається. Але визнай, у нього є перевага. Яка? Він не може вимовити слово «буруско». Карабен Немзі, я дав тобі обіцянку і не хотів її порушувати. Це мудро. Але чому ти не вимагав у нього повернути мого сина? Така людина встигне нам помститися, перш ніж ми скоримося, якщо дізнається, що шейх причетний до його поразки. А якщо взяти його в полон? Байдуже, він пообіцяє що завгодно, а потім порушить слово і закличе свого падишаха до помсти. Ми його не боїмося. Арабів часто нищить нерозважливість. Недостойний. Ти насмілився образити самого Махараджу з Мосула, не кажучи про чотирьох убитих. Стійте. Пропустіть його. Той, хто образив Махараджу, поплатиться життям. Той, хто образив мене, повелителя Боруско, буде битий. 50 ударів. Виконуйте. Слава Аллаху, ми дісталися. Я рахував години. Боявся згаяти час. Завтра молодик. Не турбуйся, шейху, невдовзі ти побачиш сина. Твоя черга. Кидай, давай. А це хто? Стривайте. До палацу не можна заходити без дозволу. Хто може дати дозвіл? Лише я. Чого ж ти чекаєш? Це дуже-дуже складна процедура. Я дам тобі 10 піастрів. Вона не стане простішою.
Уже трішки стала. Не тринькай дарма гроші. Народжений поєднанням служниці й конюха. Ти хоч знаєш, що таке 10 піастрів? Ще одне слово, і вас заарештують. Заарештують? Хочеш іще 10 піастрів? Я виплачу їх тобі нагаєм. Їдемо далі. Заждіть, ані руш, я сказав, стійте, усім захищати палац. Як ви сюди потрапили? Через двері? Увійшли. Вартові! Вартові! Не турбуй своїх хоробрих солдатів. Ти напрочуд сміливий. Я покараю тебе батогом. Скажімо, 100 ударів по ногах. Чого вирячилися? Ані руш, усім стояти, інакше я стрілятиму. Так і знайте. Це заколот. Не хвилюйтеся. Сталася помилка, повелителю. Ось указ, що дав мені падишах. Прочитай його і зрозумієш, що помилився. Ефенді, нехай благословить Аллах падишаха і тебе. А хто благословить нас? Що накажете, Ефенді? Геть, забирайтеся звідси, усі забирайтеся. Забирайтеся. А ти завжди. Залишся тут. Я багато про тебе чув. Ти розумний, справедливий, проникливий, великодушний і щедрий. Ти про гроші. Нам треба кількаденний нічліг. Ми заплатимо. Адже зрозуміло, що ми тут в безпеці. Це правда. Маю пропозицію. Ви поживете в Селін-Агі. Звісна річ, ви не заслужили на таку честь, та я милостивий. Платіть мені. Ти дуже мудрий, але, здається, хворий. Невже? Так, я дуже хворий. Ось мої ліки. Навіщо ти зібрав тут стільки хоробрих солдатів? Моя в'язниця відома. В ній перебувають небезпечні злочинці, падишахові вороги. Є й такий, котрий вчинив замах на його життя. Махараджа вчасно йому завадив. Негідник убив 4 і потрапив за грати. Завтра його привселюдно стратять. Уже завтра? Повелителю, аби полегшити твої страждання, я надішлю тобі кілька пляшок ліків. Ефенді, ти не проти? Уклінно дякую. Надішли якнайбільше, бо мої муки нестерпні. Як тобі віддячити, скажи? Мені нічого не треба. Оскільки твоя в'язниця така відома, для мене було б великою честю її оглянути. Ти просто мусиш її оглянути. А це можливо? Адже завтра відбудеться страта. Це не перешкода. Спершу ми хотіли відбути страту у день після молодика. Та злодій двічі намагався втекти, тому ми стратимо його раніше. Йому ще нічого не відомо. Гармати та інша зброя твоїх солдатів зараз у долині Єзидів. Пробач мені, але я не віддав їх тим, хто здійснив на нас напад. Алібею, те, що ти кажеш, правда? Так, присягаюся тобі, падишаху. Так втратити мою довіру. Накажу забити Махараджу до смерті. Будь справедливий, падишаху. Ми вірні тобі.
Дякую тобі і твоєму другові, Карі Бен Немзі, і твоєму народові. Варта! Приведіть до мене Махараджу з Мосула, але живого! Ідіть! Його звати Кара Бен Немзі. Здається, ти в нього? Поки що ні. Але, відверто кажучи, він мені сподобався. І ти його відпустила? Так. А що я мала робити? Ти моя господиня. Та на чоловіках я краще знаюся. Он як. І як би ти вчинила на моєму місці? У палаці падишаха багато коридорів і багато можливостей. Уяви, що в темряві ти перечіпаєшся і падаєш прямісінько до рук Кари Бен Немзі. Так, непогано. Ти неможлива. Так, а що? Я їх бачив, вони йдуть. Уже близько. Побачите коней, зникайте, сховайтеся за скелями. Яка дивовижна країна, однак жодних пригод. Ані ковчега, ані Ноя, геть нічого. Мілорде, бачите караван? Пощастило, що ми маємо квіти. До чого тут квіти? Караван за дамами. Як люб'язно, знак уваги. То як, їдемо? Уперед, у нас мало часу. Нападаємо на караван. Беріть коней, багаж і зброю. Покваптеся, нам не можна гаяти час. Бендо! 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 Інкшо, ти жива? Мілорде, п'ята година, час пити чай. Арчі, ти став жінкою? Ні, мілорди, ми зустріли двох жінок. Я ще на щось здатен? Розкажи мені все детально. На нас напали, мілорди, наскільки я пам'ятаю. Так, я пригадую. Обидві дами, міс Інгша
і міс Бенда, ви і я залишилися живими. Ми живі! Як це приємно. Куди ви прямуєте? До мого батька Кадербея. Он як. Однак у нас немає коней. Вони забрали навіть мулів. Ми все одно виберемося. Одначе, як це зробити без коней? Не кажучи про те, що вам потрібен власний кінь. Арчі, у важкі часи треба забути про умовності. Не хвилюйтеся, дами, я з вами. Арчі, слухаю, сер. Секретна зброя РС-1. Зброя РС-1? РС-1. Літальний апарат. Що це таке? Цілком таємно. Я можу вам запропонувати чаю? Прошу сідати, будь ласка. Пункт перший – повітря. Мій господарю, це небезпечно. 50 піастрів за мовчання. Стільки ж ти отримаєш, коли приведеш своїх постояльців. Головне, білого іновірця. Добре, я все зроблю. Поки повелитель показує іновірцеві в'язницю, я зможу привезти сюди інших, а потім і німця, коли повернеться. Приведи за будь-яку ціну. Так, а вже ж. Але... Що але? Алібей мав розмову з падишахом. Той призначив 5000 піастрів за твою голову. Ти хочеш їх заробити? Ще 100 піастрів, і я тобі допоможу. Згоден. Однак, якщо ти відкриєш рота, Селін Аго... Над в'язницею замайорить траурний стяг. Твої ліки доставлено. Твоє здоров'я є дуже важливим для падишаха. Твоя правда. Ти... А ось і лігвище нашого шакала. Підведися, брудний бедуїне. З тобою розмовлятиме друг падишаха. Поміркуй сам, ефенді. Хіба він не заслужив смерті? Тобі видніше. Так, ефенді, хоч ти й невірний, твої ліки доводять, що в тебе відмінний смак. Завтра тебе повісять. Привселюдно. На втіху городянам. Це неабияке видовище. Люди будуть задоволені. Що тобі треба? Навіщо ти прийшов о цій порі? Ти Хаджі, друг ефенді? Я його охороняю, а що? Він мене прислав. Прохав, аби негайно до нього прийшли і не затримувалися. Куди? Я вас відведу. Чому він прислав тебе? Не знаю, він сказав, це важливо. Куди ти нас поведеш? Там руїни. Ефенді за кимось стежить. Шейху, я думаю, що це безпечно. Хіба хтось наважиться заманити такого розумного воїна, як я, до пастки? Ти говориш правду, синку? Так. Інакше я тобі так намну вуха, що ти чіплятимешся ними за небо. Ходімо.
Треба спуститися. Униз? Так. Ефенді чекає на вас. За руїною. Кидайте зброю у руки догори. Які ж ми дурні, великі пророче. Твоя правда. Відібрати в них зброю. Схопити їх. Ефенді! Ефенді! Що? Я маю тобі дещо сказати. Що саме? Твоїм друзям удалося дещо знайти. Вони кличуть тебе. Куди? До руїн. Я проведу. Добре, почекай тут. Що ж, веди мене? Треба йти вниз, Ефенді. Проведи мене. Чого ти стоїш? Ходімо. Ходімо. Вони унизу. Хто? Люди. Які люди? Які хочуть убити тебе. Аго, ви там, виходьте. З вами говорить Кара Бен Немзі. Не вийдете, я стрілятиму. Слухай, німцю, твої друзі тут. Кидай зброю і йди до вогню, інакше їм кінець. А он як? Покажи мені їх. Ти почуєш їхні голоси. Сіді, я погано подумав, я помилився. Ти можеш їх врятувати. Поклади повільно зброю та йди до вогню. Дояне, чекай тут. Так, Кара Бен Немзі, сюрприз удався. Не очікував? Очікував, Махараджо. Дояне. Шейху Мохаммед, життя твого сина зараз важливіше. Ти його бачив? Так.
Сіді. Адже, незважаючи на те, що він утік, ми добре дали раду. Твої ліки поставили мене на ноги, ефенді. Тому я тобі дозволю надіслати ще трохи. Радий, що ліки подіяли. Будь ласка, дозволь надіслати тобі ще. Дозволяю. Чому твої друзі не прийшли? Вони араби. Не хочуть дивитися на смерть араба. Дарма. Це неабияке видовище, ефенді. Не маю сумнівів. Так. Тихо, Дояне. Починається. Поглянь, його ведуть. Допоможи мені, залюбки. Від імені володаря правовірних, нехай береже його Аллах, ми звинувачуємо тебе, бедуїни Ахмед Ель-Корда, в тому, що ти образив падишаха, убив 4 турків і спробував здійняти заколот. Тебе буде повішено. Вирок оголошено. Давайте, виконуйте. Я був неперевершений, як завжди. Це він. Дояне. Ви боягузи! Наших б'ють! Отже, ми готові.
аби тільки злетіти. Дами, прошу вас. Ви справді думаєте, що на цьому можна злетіти і не впасти? А вже ж, дитино моя. Я боюся, мілорде. Вам немає чого боятися, дами. Ще жоден Лінцлі не падав з неба. Проте раптом щось станеться, то з усіма. Прошу вас. Будь ласка, дозвольте вам допомогти. Сюди, будь ласка. Як мило. Будь ласка. Мілорде, мені страшно. Даремно. Арчі, тримай нюхальну сіль на поготові. Ви не летите? Для слуг інший трап. Ми нічого не забули, ні, мілорде? Де наша мапа? Мапа? Ніж? Ніж? Так. Прошу, дякую. Ми летимо. Мілорде, внизу ще мішок. Відріжмо його. Мілорд закріпив його канатом внизу корзини. Тоді нехай летить. Арчі, але цей мішок з динамітом. А канат загорівся. Так, мілорде, спокійно, Арчі, без паніки. Так, мілорде, у житті завжди є альтернатива. Злетіти в повітря чи згоріти. Саме так. Арчі, я маю геніальну ідею. Ти спустишся і згасиш канат чи одріжеш його. Справді геніальна ідея, сер. Це безпечно? Він спуститься трохи нижче. Це абсолютно безпечно. Абсолютно безпечно. Якщо зі мною щось трапиться, у коричневій валізі є хустинки з чорною обвіткою. Арчі, якщо зі мною щось трапиться, неодмінно напиши про це в «Таймс». Говори свою найзаповітнішу мрію. Дозвольте мені знепритомніти. Так. От такої. Ти почав чинити опір тільки тоді, коли Махараджа тебе вдарив? Так. Мій народ вшановуватиме твоє ім'я другим після імені Аллаха, Карабен Немзі. А твоє, якщо залишиться час. Знаєш, що мене найбільше дратує, Сіді? Що ця паскуда, Махараджа, утік. Але присягаюся пророком, що я, Хаджі Халиф Омар, пам'ятай, кожен отримає по заслузі. Це ж дурик. Дурику. Ти сказав німцеві, куди ми вирушили? Ні? Ні? Ти здивуєшся, але він сам сюди дістався. Та ще врятував людину, яку ти хотів повісити, але далеко їм не втекти. Увесь Буруско у них на хвості. Чудово.
На коней їдемо до міста Халдеїв, а ти – в село. Раптом німець поїде іншим шляхом. Краса. Так, сер. Уперед, швидше, вони спускаються, схопити їх. Чи це не прекрасно? Прекрасно. Яка краса. Якщо так триватиме далі, то ми облетимо навколо світу. За скільки днів, сер? За 80 уже облітали, ми облетимо за 40. Мілорде, земля. Земля? Клімат не для польотів. Неймовірно. Ви точно упевнені, що ми не впадемо? Дами, прошу всіх сісти. Посадка була м'якою. За мною. Арчі, драбину. Приготуй дамам чай. Політ закінчено. Прошу вас, руки догори. Що за країна? 5 хвилин не мене спокійно, щоб хтось не підкрався. Що ж вдієш? У вас багато шанувальників, сер. Дуже радий. Чим можу допомогти? Побалакай мені. Зв'язати їх. Ми швидко їдемо верхи. Якщо так і далі триватиме, за 4 дні ми дістанемося табору. Куди потім, ефенді? Повернуся на батьківщину. Можливо, напишу книгу. Герой візьметься за перо? Чого б ні? Починати ніколи не пізно. А ти не погодишся стати шейхом нашого народу? Так, Сіді, залишайся. Шейху Мохаммед. Думаєш, моєму коневі сподобається на півночі? Ні. Рі – син цієї землі. У кожного з нас є лише одна батьківщина. А про мене ти подумав? Мені доведеться важче, ніж тобі. Удома в мене немає такого надійного друга. Бачиш, Арчі, літати приємніше, ніж ходити пішки. Які новини? Німці і араби за півгодини будуть тут. Тут зручно на них напасти. Добре. Бранців зв'язати і вставити кляпи, сховати їх за скелями. Шкода, мілорде, але ліжко залишилося в корзині кулі. Лежати на жорсткому корисно. Халдеї, спершу дамо їм раду. Стріляти, коли я дам знак. За мною! Thank you.
Вогонь! Забрати коней, скоро тут буде кара Бен Немзі. Уперед, хутко! Я чув постріл. Це гармати вдалині. Міг бути каменепад. Щось мені не віриться. Ефенді, там! Обережно! Їдемо, далі. В укриття! Сіді, тікай звідти. Убивці, стерв'ятники. Стерв'ятники. Зв'яжіть їх. Його теж. Якщо він отямиться, ми повбиваємо їх разом. Убивця! Аллах тебе спепелить, якщо з Сіді щось станеться. Я тобі всі ребра переламаю. Кляп'ємо. Геть усі. Махараджа з Мосула. Вітаю тебе. Аллах з нами. Кадирбею. Нехай береже тебе Аллах. Він вчасно привів тебе сюди. Ці люди вчинили страшний злочин. Убили трьох халдеїв. Якщо це правда, вони заплатять життям. Ми схопили злочинців. Вони не уникнуть покарання. Вони хотіли пограбувати правителя Боруско і врятували від петлі вбивцю. Їх переслідував гарнізон. Я чигав на них, коли вони напали на твоїх людей. Я знаю цього чоловіка. Я його точно бачив. Ти його знаєш? Він був почесним гостем падишаха. Отже, негіднику вдалося його обдурити. Він заслуговує на смерть. А вже ж, ми його судитимемо. Навіщо судити? Повісимо на місці. Ти стоїш на землі халдеїв, Махараджо. Шануй наші закони, якщо їх визнає сам падишах. Я поважаю ваш закон, як і падишах. Бог віддячить тобі за все, Махараджо.
Я передам тобі ще двох бранців, які шпигували в інтересах Англії. Успіх тобі посміхнувся, Махараджо. Приємно чути це з твоїх уст. Нехай Білий залишиться зі мною. Я доправлю його під конвоєм до падишаха. Усі бранці твої. Нехай падишах справедливо їх судить. Он, де вони висять. Здається, один уже здох. Убивці! Злодії! Злодії! Рятувати не квапишся? Вони помруть, якщо їхню провину буде доведено. Тіла вбитих та напад у Боруску не доказ. Нехай вирішить суд. Суд? Вони злочинці і заслуговують на смерть. На цій землі навіть убивці мають право на захист. Чи готова рада винести вирок бранцям Махараджі з Мосула? Так, так. Так. Добре. У чому суть звинувачення? Звинувачую Ахмеда Ель-Корду, який був засуджений на смерть за вбивство одного з моїх людей. Він убив мого батька. Він уникнув справедливого покарання з допомогою цих людей і несе відповідальність за смерть мирних мешканців Боруско, які загинули в товчії під час його втечі. Він бреше. За кожне брехливе слово я ладен видерти в тебе зуб. Мовчи, ти встигнеш висловитися. Тягар вини такий, що покаранням може бути тільки смерть. Однак судді мають визнати провину. Де твої докази? Моє слово, як намісника падишаха, а також інших свідків. Вислухаємо їх. Ви вчинили те, в чому вас звинувачують? Він видає брехню за правду. Так чи ні? Так і ні. Ви визнаєте свою провину? Ні. У всьому винна ця людина. Ти звинувачуєш Махараджу з Мосула, намісника падишаха? Він уже давно не намісник. Ні, мовчи. Звідки ти знаєш? Мені розповіли. А якщо тобі сказали неправду? Це обмова. Прошу й тебе не заважати розглядати справу. Ти можеш довести свої слова? Так. Пошли гінця до Боруско. Він одягнув мій циліндр. Яке зухвальство. Я дуже хочу пити. Прошу. Розріж мотузки на моїх руках. Ти боїшся двох слабких жінок? Ні, але це під забороною. Ти знаєш, куди пішов Махараджа? Так, він поїхав з Кадирбеєм до міста Халдеїв. Там сьогодні відбудеться суд над бранцями. А твій друг? Де він? Він стереже англійських шпигунів. Ми кидали жереб, хто вас стерегтиме. Я виграв. Ти симпатичніший за свого приятеля. Я тобі подобаюся, Кіцюню? Так. Він коли-небудь миє руки?
Мілорде. Ні, цей головний убір треба носити інакше, навпаки. Навпаки, прекрасно. Та у вас талант. Карабен Немзі Ахмед і Халиф в руках Махараджі. Він хоче їх убити. Мені треба до батька, інакше їм кінець. Ми вас наздоженемо. Стій! Уперед! Я не побачу своєї Ханни. Не кваб події. Іду на Шибеницю вдруге за тиждень. Я б зараз зрадів такій перспективі. Сіді, нам треба вшиватися. Як, Халифу? Усе готово. Не бійтеся. Інгтшо. Ось він, убивця халдеїв. Махараджа з Мосула? Він більше не Махараджа з Мосула. Падишах його прокляв і призначив за нього 5000 піастрів.
Сіді, я тебе благаю, не лізь межі очі. Ти теж не вічний. Арчі, з тим Карою Бен Немзі не встигаєш насолодитися видовищем. У нього 9 життів. А тож. Кінець. Реліз створено спеціально для гурту.com.